Мистецтво, що здатне лікувати психологічні травми. У Києві проводять арт-реабілітацію для військових і ветеранів. Бійці опановують майстерність роботи з глиною. Як це допомагає позбутися стресу та тривожності? Про глинну терапію розкаже Валерія Глущенко. Як ви професійно вже пальчиками це все робите? Так це вже який раз? П'ятий раз? Олексій каже, він уже майстер у мистецтві обробки глини, хоча ще зовсім недавно тримав у руках зброю. Я з 22-го року спочатку пішов, спочатку повномасштабної. Спочатку був, це було наче ТРО місяць, потім вже потрапив в ЗСУ. За 2 роки перебування на лінії фронту з'явилася постійна тривожність. Став боятися речей, на які до великої війни навіть не звертав уваги, розповідає Олексій. Нині він проходить реабілітацію і один із видів терапії – ліплення з глини. Це допомагає збалансувати емоційний стан, каже боєць. Якось відсторонююсь від думок про війну, про ті події, повністю переключаюсь, і от на той час, поки лепка, вона якось мене розслабляє. Арт-терапія допомагає заспокоїтися, розслабитись, відволіктися, наголошує військовий психіатр Інна Черненко. А ще творчість стимулює фізіологічне відновлення клітин головного мозку. Глинотерапія – це один із методів арт-терапії, коли людина через роботу з глиною розробляє мілку моторику руки. Справа в тому, що наші всі бійці, які пережили війну, які були на війні, отримали акубаротравми. Якщо людину не лікувати, то посттравматичний стресовий синдром, зниження пам'яті, уваги, концентрації буде прогресувати. Багато військових, що повертаються з лінії фронту, відчувають тривожність і бажання закритися від усього світу. Проте лікарі наголошують, поєднання медикаментозного лікування з арт-терапією дозволяє відновити психічну рівновагу. Якщо людина бажає, хоче собі допомогти, людина виконує всі рекомендації лікаря, справно приймає ліки, медитує, дотримується психотерапії, вона відвідує психотерапію. Функціональне відновлення безпосередньо головного мозку – це є комплекс заходів. І, звичайно, таку людину набагато легше, набагато краще повернути до соціального життя. Організатором проєкту з реабілітації військовослужбовців та ветеранів є скульптор Олексій Пергаменщик. Автор нового вигляду щита на пам'ятнику батьківщини-матері. Переконаний, саме через творчість наші захисники здатні опанувати емоції, зрозуміти свій внутрішній стан. Був випадок, коли прийшла людина, і є такий синдром ембріона, коли дуже великий стрес, людина підсвідомо намагається заховатися, і в нього рука була така, як у ембріона, скручена. І коли він через 1,5 години вийшов, ми його запитали, що рука вже не турбує, в нього абсолютно нормальна рука, він просто за неї забув. Оце дуже важливо, тому що звільнитися від нав'язливих думок допомагає от щось нове. Організатори курсу глинотерапії разом з військовими мають намір зліпити 300 шевронів та розмістити їх на мапі України. У такий спосіб хочуть укотре наголосити, що саме єдність допоможе нам перемогти ворога. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».